відео показати один із аспектів, на які би було варто би звернути увагу, коли людина приймає для себе рішення по монтажу сонячної станції під зелений тариф або ж загалом сонячної станції. Сьогоднішнє питання, де ми його знімаємо, це дах будинку, де встановлена 15-кіловатна станція. І на даному даху розміщено 60 фотомодулів. І відповідь на те питання, чому ж саме тут, тому що саме тут можна показати конструктив даху, можна показати, чому безпечно розміщувати фотомодулі саме на даху будинку, не зводити окремі стоячі конструкції і взагалі, чому така є логіка розміщення саме на даху. Ну, по-перше, стосовно сонячної інсталяції. Зараз перша година дня, сьогодні в нас 19 липня, і ви бачите, що, по суті кажучи, оптимальний і кут доступу сонячного випромінювання, немає ніякого затінення відносно взагалі фотомодулів. Наступне питання стосовно взагалі безпечності розміщення фотомодулів на даху. І так, зазвичай у власників виникає питання в тому, яка ж все-таки вага буде розміщення на даху будинку і чи це ніяким чином не пошкодить вже збудовані конструкції. Загалом вага одного фотомодуля становить 19 кг. Додаткові конструкції, які монтуються на даху, це кріпиться з допомогою спеціальних шпильок профіль. В даному випадку це використаний профіль від голландської компанії Valraven. Даний профіль є оцинкований, спеціально застосовується технологія його оцинкування. І ви бачите, що, наприклад, оці всі зрізи і решта конструктиву, яким чином він може тут розміщуватися, він дійсно відповідає про ті гарантійні строки, про які заявляє і сам виробник, і загалом на той його строк експлуатації, на який встановлюється сонячна станція. Ну, ми говоримо про строки в межах 20 років. Наступне питання стосовно самі корпуси фотомодулів, вони виконані з алюмінія. Аналогічним чином здійснені і прижими фотомодулів, які прижимають їх до самого металічного профілю. Що важливо ще було б сказати про кріплення фотомодулів стосовно їхнього вітрового навантаження і снігового навантаження? Загалом із нашої практики бачимо, що, наприклад, дана конструкція дозволяє їх очищати, бо в будь-якому випадку виникне зимове питання, що дані фотомодулі будуть, звичайно, працювати з більшою продуктивністю, якщо вони будуть очищені від снігу. Аналогічне питання буде стояти того, що через якийсь певний період часу їх треба буде помити, і для цього треба, напевно, передбачити, загалом таку можливість, в даному випадку є навіс, і де можна їх протестити. Стосовно вітрового навантаження, ну, як ви бачите, що сам фотомодуль кріпиться в чотирьох точках до профіля. І дане кріплення є насправді недійні відносно таких якихось непередбачуваних надзвичайних явищ в природі. Тобто якийсь ураганний вітер чи ще додаткові речі. Стосовно навантаження, було сказано, що це 19 кг важить фотомодуль. Ну, це його важко сказати, що це навантаження на 1,6 квадратного метра, тому що фотомодуль має розмір 1 на 1,60 м. Відповідно, навантаження на 1 метр квадратний буде вже значно менше. Враховуючи ті державні будівельні норми, які на сьогоднішній день діють відносно конструктиву, відносно взагалі розміщення фотомодулів, абсолютно десь в нашій практиці 90% дахів конструктиву даху, тобто розміщення однозначно там рейки, контррейки, брусів, балок, на яких розміщиться сам конструктив вже даху, однозначно витримує вже і саму конструкцію в подальшому фотомодулів. Яку б дати, можливо, було б сказати рекомендацію для власників, які б хотіли би передбачити? Це, звичайно, те, що однозначно матеріал, з якого повинно бути основне покриття, його, по суті, ніхто не відміняє, тому що в будь-якому випадку фотомодулі вони не можуть кріпитися ідеально, між ними залишається відстані на розширення. Інше питання, що вони обов'язково, наприклад, таку сонячну погоду, як сьогодні, будуть грітися. Відповідно, повинен залишитися елементарні відстані для того, щоб відбувалася вентиляція фотомодулів, тому що в результаті їхнього перегріву буде прадати їхня продуктивність. Які варто би було б точно звернути увагу власникам даху, де має розміщувати сонячна станція, це елементи, які можуть становити затінення для фотомодулів. На реальному прикладі от такого даху, який складається внаслідок того, що він має різну висоту приміщення, які накриті, відповідно, в
наприкінці дня, в другій половині дня, особливо це буде стосуватися зимою, вища точка буде затіняти нижчу точку. І таким чином, що, наприклад, при проєктуванні розміщення фотомодулів обов'язково потрібно зважати на даний фактор, ну, відповідно, якомога менше старатися, щоб такі конструкції якомога менше затіняли фотомодулі. Однозначно це буде впливати на їхню продуктивність, на відповідну на віддачу в фінансовому результаті.